Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. КМВА у Телеграмі оприлюднила уточнену інформацію щодо наслідків повітряної атаки на столицю. От далі цитата. В результаті нападу постраждало 5 людей, наймолодшій дитині 11 років, найстаршій 65. З них 3 гострі реакції на стрес, ще 2 різані рани кінцівок. Усім вчасно надана медична допомога. Кінець цитати. Зараз долучиться наша кореспондентка Наталя Ткачук. Вона біля одного з будинків, де є наслідки влучань. Наталю, тобі слово. Вітаю, Женю. Так, ми перебуваємо у Солом'янському районі столиці, і сьогодні вночі сюди власне прилетіли уламки збитих ворожих дронів. У результаті поблизу житлових будинків на відкритій такій місцевості утворилася вирва, і власне внаслідок вже вибухової хвилі у будинках, які знаходяться тут довкола, повилітали вікна. Ну, власне, наслідки цієї атаки ви можете бачити на власні очі. Просто з 1-го по 5-й поверх тут у людей, власне, вже немає вікон, і уламки розкидані довкола. Ну і, власне, це не єдина багатоповерхівка, не єдина 5-поверхівка, яка зазнала руйнації. Також тут і які прилеглі до неї, в деяких з них також повибивали вікна. І ще тут неподалік знаходиться школа, яка також зазнала руйнації, власне. В ній вибиті деякі вікна. І хочу сказати, що зараз на місці працюють всі відповідні служби, працюють поліцейські. І, власне, також ми бачили, що працювали тут медики. Зараз ще на місці Червоний Хрест розгорнув такий штаб допомоги. І от ми поспілкувалися з представником Червоного Хреста. Та, за його словами, до них звернулося 7 людей, які потребували допомоги. В них була, зокрема, це гостра реакція на стрес, і також люди потребували перев'язок, оскільки отримали рани, це були порізи, власне, склом. Ну, зараз вже жителі цих будинків прибирають те, що можуть, власне, те, що залишилось від вікон. Прибирають скло і намагаються затягувати плівками, власне, свої будинки. І також зазначу, що загалом за повідомленням міського голови Віталія Кличка, у результаті російської атаки на столицю постраждало, це за офіційним повідомленням, 5 людей, серед них 11-річна дитина. Усі вони отримали медичну допомогу і госпіталізації не потребували. Ну, власне, ми продовжуємо перебувати тут на місці і будемо повідомляти про новини, які з'являтимуться. Наталю, і ще маю до тебе питання. Власне, я не знаю, встигла ти ознайомитись на місці чи ні, бо знаємо, що от так все оперативно в нас відбувається, з коліс, з пилу, з жари, як то кажуть. Чи от з'ясувала ти, можливо, інформацію, чи є в людей укриття в цьому будинку, чи відкрито воно, чи працює, де вони перебували в цей момент падіння уламків? Так, ми поспілкувалися з жителями цих будинків. За їх словами, власне, укриття поблизу є, зокрема в цій школі, яка зазнала руйнації. І, ну, але, звичайно, люди, виходячи з власних безпекових таких розуміння, хтось туди спускався, хтось туди не спускався і перебували в себе вдома. І от коли ми спілкувалися з жителями, то вони нам розповідали, що чули вибух і
власне, після якого вже посипалося скло в їхніх домівках. Дякую. Дякую, Наталія. Це була Наталія Ткачук, наша кореспондентка, і розповіла про наслідки влучань в одне з місць, ну, осколків в Солом'янському районі. Я нагадаю, що Київська міська військова адміністрація інформувала про падіння уламків в Голосіївському, Печерському і Солом'янському районах.